З нагоди Дня міста хочу побажати дніпрянам мирного неба над головою. Ми докладемо усіх зусиль, щоб воно таким і залишалося, щоб люди цінували життя, бо воно в нас одне, і хто як не військові, це знають, які були на сході України і які розуміють, що таке життя людини. А ми з свого боку готові віддати свої життя заради чистого неба.